Оптове призначення. Верховна Рада заповнила одразу 4 з 5 вакансій в уряді. Хто отримав посади та що відомо про їхні плани? Ковідний Рубікон – одна з червоних областей пройшла пік захворюваності і пожовтіла. На черзі ще одна. Що із рештою регіонів? Епідемія невакцинованих. У Європі дедалі більше обмежують свободи нещеплених громадян. Які послуги їм тепер недоступні навіть із ПЛР-тестом? Саміт ліцемірства. Екоактивісти шоковані шкодою, якою завдали природі учасники кліматичної конференції. Про що йдеться і чому дісталося навіть Греті Тунберг? Вітаю, у Києві 20, а в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Кадровий день у парламенті, частина друга. Якщо напередодні в урядовців забирали портфелі, то сьогодні їх роздавали. Інтриг тут не було жодних. Міністрами призначили тих претендентів, яких подав президент і прем'єр. Хто посів урядові крісла і кого ще вимагає звільнити опозиція? Про все це докладно Анна Камінєва. Велика роздача міністерських портфелів. Претенденти зранку чекають, коли пересядуть у ложу до прем'єра. Ще напередодні там був і Олексій Резніков, звільнявся з посади голови Мінреінтеграції, щоб уже сьогодні очолити оборонне відомство. Його кандидатуру представляє президент і відразу дає настанови. Сьогодні для міністра оборони України найважливіше бути в залі слави українських бійців, зміцнювати обороноздатність нашої армії, нашого війська, забезпечувати, що важливо, забезпечувати гідні умови для наших захисників і захисниць України. І це кандидат у міністри обіцяє. Хочемо миру? Хочемо повернути Крим і окуповані території Донеччини, Луганщини? Треба підвищувати обороноздатність та стійкість країн. Нардепи тиснуть на кнопки, і Олексій Резніков таки стає міністром оборони. Допитують новообранця і журналісти в кулуарах. Моя мрія, щоб скажімо так, по великому рахунку ми перейшли до професійної армії. Роботи багато, виклики шалені. Шалені вони і в міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. У це крісло слуги посадили свою колегу по фракції Ірину Верещук. Уже наступного тижня вона обіцяє бути на Донбасі. Один із пріоритетів – соціалка, будівництво житла для переселенців і проект питної води. Міністерство реінтеграції – м'яка сила. Я зараз говорю про те, що нам потрібно демонструвати і робити все, щоб люди відчували, що вони потрібні нашій державі, що вони тут є господарями, що не зважаючи на те, чи зі Львова, чи з Краматорська, чи з Донецьку, чи Луганську, ми всі українці. Програму дій презентувала і Юлія Свириденко, яка опікуватиметься економікою, а ще буде першим віце-прем'єром. Сама прийшла в уряд з Банкової, була заступницею керівника Офісу президента. Вже найближчі 3 роки в Україні може відновитися суднобудування. У наших планах повністю перезавантажити парк вантажних вагонів «Укрзалізниці». З наступного року ми будемо впроваджувати масштабну програму термомодернізації. Вже наступного опалювального сезону українці будуть платити менше. Фактично працювати з нуля, кажуть нардепи, доведеться вже колишньому головному митнику, а тепер очільникові Мінстратегпрому Павлу Рябікіну. Вам треба змінити ситуацію, коли через провал попереднього керівництва дискредитована сама ідея цього міністерства. Перед вами стоїть ще одна дуже непроста задача – це оборонне замовлення. Та як би міністрів не перетасовували, на результат роботи уряду це навряд чи вплине, впевнені опозиційні депутати. Як випав жереб, це, власне кажучи, єдина логіка цих призначень. Адже цими ротаціями, цими п'ятнашками ви знову намагаєтеся прикрити покращення вже сьогодні за вашого часу, чи ось той славнозвісний, чи сумнозвісний кінець епохи бідності. Ми знову забудемо ключові прізвища міністрів економіки, прем'єр-міністрів, перших віце-прем'єр-міністрів. І це залишиться лише на папері, бо перше, з чого починає уряд, з програми діяльності уряду. У монобільшості вже заявили, це не останні кадрові ротації в Кабміні. Ще замінять щонайменше 2 міністрів. Але пізніше. Хоча в опозиції вже вимагають звільнити міністра енергетики. Він впевнено веде сьогодні, вже сьогодні ще немає морозів,
а уже побежали в Белоруссию просить электроэнергию. То есть у нас абсолютно проваленное ресурсное накопление и техническая подготовка к отопительному сезону. И я считаю, что они должны уйти в отставку, потому что должно прийти правительство профессиональных руководителей. Уже завтра Кабмін звітуватиме перед депутатами, як планує пережити зиму і цей опалювальний сезон. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Максим Чемблін, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». І майже відразу після призначення нового міністра оборони привітали у відомстві та Генштабі Збройних сил. Олексія Резнікова представляв Володимир Зеленський. Я 2 роки вів переговори з росіянами і чудово знаю, хто наш противник. Його можна зупинити, тільки якщо давати відсіч. І ми зробимо все необхідне для підвищення обороноздатності і захисту нашої країни. Я дуже хотів би, щоб на цій посаді Олексій Резніков показав своїми кроками і дійсно показав зміни в армії, які дуже важливі, і які чекають навіть не тільки армія, а перш за все чекають сім'ї наших видатних військових, всі ваші сім'ї, чекають саме реформування умов життя і умов роботи нашої армії. Ну і, власне, чим сьогодні жила армія на фронті, скільки обстрілів пережили наші бійці, чи доводилося їм відкривати вогонь у відповідь, на передових позиціях працював Руслан Сміщук. Бачимо їхні позиції плюс-мінус. Бачимо, звідки стріляють. Один із передових армійських опорників на Луганщині. Через густий туман зростає небезпека підходу ворожих груп до укріплень. Особливо вночі. Але бійці спокійні. Запевняють, усе під контролем. Видимість вночі була нульовою, що в тепловізори, що в нучники, що в арчара почти не видно було. Нічого. Ну, є освітительні сигналки, ми їх називаємо. Освітительні міни, можна сказати так. Сигналки по периметру у нас теж є розставлені. Ну, до нас не доберуться, отак можна сказати. Якщо доберуться, то хлопці готові дати активну відсіч. Зброю військовики завжди тримають напоготові. Кулеметникові Івану 23 – це його перший контракт. Але на передовій він не новачок. Каже, як уперше потрапив на нульові позиції, особливо нервувався саме в таку погоду. Да, звикається. Ну, перший, типу, як я перший раз приїхав, типу, на того року, все. Ну, типу, страшно трохи було. Ну, типу, непривично, типу, не знаєш, куди заїхав. А тепер, типу, з часом вже привикається до того шуму, того всього. Ну, легше за типа тут, а не з гражданців. Бо на фронті, кажуть вояки, усе зрозуміло. Тут свої, там вороги. А поки одні тримають оборону на передовій, інші усього за кілька кілометрів від лінії зіткнення відпрацьовують бойові навички. Це інженери-сапери, і без них не проводять жодної військової операції. Напередодні свого професійного свята вони влаштували змагання. Звісно, навчання відрізняється від реальної роботи із мінами, але набутий досвід у війську знадобиться. Це зараз на час, а там все, типу, більш треба, типу, скрито, професійніше, типу, і дивитись. Це набагато сложніше, типу, так, в дії. Просто, щоб все файно вийшло, треба більш, типу, стремитися навчатися. І так буде все нормально виходити. Цим хлопцям доводиться мати справу зі справжнім смертоносним залізом. Не так давно противником були застосовані протипіхотні міни ПОМС-2. За один, будемо говорити, час біля 20 таких мін були закинуті на наші позиції. Тому прийшлося із цих 20 мін практично 4, які ми знешкодили, самі сапери знешкодили, решта вони самознищилися. Ці міни заборонені низкою міжнародних конвенцій. Та це не заважає ворогу періодично закидувати їх на армійські позиції. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».
СБУ викрила хакерів угруповування «Армагеддон», які вчинили понад 5 тисяч атак. Ними виявилися офіцери так званого кримського ФСБ, а також зрадники, які перейшли на бік ворога під час окупації півострова. У спецслужбі кажуть, що усіх встановили поіменно, а також перехопили їхні розмови та отримали інші беззаперечні докази причетності до атак. П'ятьом хакерам «Армагеддону» заочно оголосили підозру за статтею «Державна зрада». Основними цілями зловмисників були отримання контролю над об'єктами критичної інфраструктури, такими як електростанції, системи тепло- та водопостачання, викрадення та збір розвідувальних даних, в тому числі інформації з обмеженим доступом, які циркулює в секторі безпеки та оборони в державних установах, проведення акцій інформаційно-психологічного впливу та блокування інформаційних систем. 27,5 тисяч. Україна знову оновила рекорд за кількістю нових хворих на ковід. Одужало удвічі менше. Недуга забрала майже 700 життів. Серед померлих є дитина. Це 8-річний хлопчик із Києва. Що ж до темпів імунізації, то повністю щеплені понад 7,5 мільйонів українців, а найактивніші у цьому – кияни. Із них вже вакцинувалася половина жителів. Уряд виділив додаткові кошти на удосконалення системи централізованої подачі кисню. Йдеться про 28 мільйонів гривень для Сумської області та 26 мільйонів гривень для Черкаської області. Епідемічна ситуація в регіонах і зростання кількості госпіталізованих потребують розширення ліжкового фонду і для надання допомоги пацієнтам з COVID-19. Саме тому виникають додаткові потреби у видатках на забезпечення централізованою подачею кисню. І додаткові видатки будуть на кисневі станції для лікарень. На це Верховна Рада сьогодні виділила 800 мільйонів гривень. Кошти спрямують на закупівлю обладнання для таких станцій. Іншим голосуванням нардепи доручили спікеру якнайшвидше підписати цей закон. Ці два голосування об'єднали залу. Усі фракції та групи голосували за. Твердо переконаний, що ми маємо, дорогі друзі, продовжити цю практику. Бо коли ми об'єднуємося, у нас все виходить. Якщо ми зараз об'єднаємося, я думаю, що буде дуже важливо, щоб прослідкувати ціни, за якими купуються станції. Киснева станція, поставлена в лікарні, після цього перестає залежати від зовнішніх постачань кисню. Їй не потрібно переживати, чи працюватимуть заводи з постачання кисню чи ні. Станція генерує кисень в прямому сенсі цього слова. У червоній зоні карантину 15 областей і Київ, а от у жовтій – поповнення. До Закарпаття і Кіровоградщини приєдналася ще й Тернопільщина. Наближається до певного одужання також Херсонщина. І невдовзі вона може вийти із червоної зони. Хоча там закінчилися місця в одній із ковідних лікарень. Тиждень тому у Каховці розгорнули мобільний госпіталь. І зараз він вже наполовину заповнений, так каже Марина Михайловська. Ці помаранчеві намети мобільного госпіталю на подвір'ї Каховської лікарні імені родини Панкеєвих встановили, бо потужностей місцевої ковідної лікарні виявилося недостатньо, щоб впоратися з напливом хворих. Ситуація на здоровому дуже тяжела. Да. Тобто пацієнтів поступає дуже багато. От больні, як правило, середньої тяжкості, дуже багато кислородозависимих. Постійно поступають пацієнти, ну, як мінімум, по 5-6 госпіталізацій за сутки, навіть більше. Мобільний ковідний стаціонар повністю автономний. Тут і палати для хворих, і блок інтенсивної терапії. У них тепло, а головне – є все необхідне для надання допомоги пацієнтам із коронавірусом. Меблі, обладнання, електрогенератори, ліки. Загалом у мобільному шпиталі 120 ліжок. Тільки почали заселяти у п'ятницю, я в 10 часов вечора поступив. Лежиш так удобно, комфортно, ні бока не надавлює. Головне подіймається. Працюють у мобільному шпиталі медики із нековідних лікарень і поліклінік. Загалом пацієнтів позмінно обслуговують 4 бригади. Я всевраз дерматовенеролог, но на время необходимости переведен сюда в мобильный госпиталь дневным доктором. З протоколами ознайомлені, старші колеги ввели курс діла. Наразі в шпиталі лікують понад півсотні людей. Більшість потребує кисневої підтримки. Лише 2 пацієнти вакциновані. Патруль, старший дільничний офіцер поліції, перепровіряє наявність сертифікатів, довідок про щеплення чи ПЛР-тест
чи від лікаря, якщо вам противопоказано. У поліції запевняють, рейди допомагають регіону впоратися з піком епідемії. І вже є результати регулярних перевірок. Якщо на початку карантину 15 жовтня в відсотковому значенні було дуже багато порушень. На даний час люди виправилися та порушень дуже мало. Головний санлікар регіону каже, ситуація на Херсонщині стабілізувалася. І пік третьої хвилі вже в минулому. Зменшилась кількість викликів до швидкої. Другу добу у нас кількість осіб, які перебувають на лікуванні, зменшилась. Трошки, але зменшилась. Але це не значить, що ми побороли недух. Ми на даний час стабілізували ситуацію. І в цій ситуації нам треба ще тиждень пропрацювати. Та медики радять не розслаблятися, дотримуватися протиепідемічних заходів безпеки і обов'язково вакцинуватися. Марина Михайловська, подробиці, телеканал Інтер, Херсонська область. Велика Британія перша у світі схвалила таблетки проти коронавірусу. Тамтешній регулятор рекомендує вживати препарат молнупіравір. Щойно тест на ковід виявився позитивним. Термін лікування 5 днів. На ранній стадії пігулки запобігають важкому перебігу хвороби. У разі середньої тяжкості ліки радять лише пацієнтам із так званої групи ризику. Це люди за 60 років, а також ті, хто має ожиріння, діабет чи серцево-судинні захворювання. Таблетки не дають вірусу розмножуватися в організмі, і людина одужує швидше. У ресторан, до перукаря та в офіс із негативним тестом на коронавірус. Європейські країни запроваджують суворі обмеження для невакцинованих. Як живеться нещепленим у Німеччині, Австрії та Нідерландах, розкаже Тетяна Логунова. Баварське містечко Мюльдорф ам Інн у червоній зоні епідемічної карти Німеччини. Тут найвищі темпи поширення коронавірусу по країні – 600 нових випадків на 100 тисяч населення. Місцева влада вирішила не чекати рішень центральної і вже запровадила міні-локдаун для невакцинованих. У громадські заклади тепер пускають винятково щеплених або тих, хто перехворів на ковід. Є дві опції. Або людина вакцинується і захищає себе та навколишніх, або вона обмежує свої соціальні контакти. До клубів, дискотек та інших громадських місць відтепер зможуть потрапити тільки люди з довідками про імунізацію чи перенесену хворобу. Від суботи обмеження для невакцинованих посилять на всій території Баварії. Людям без щеплень, які захочуть повечеряти в ресторані чи сходити до перукаря, доведеться показати негативний тест на коронавірус. І йдеться не про експрес, а ПЛР-тест, зроблений власним коштом. Його вартість стартує від 60 євро. Сьогодні у Німеччині зафіксували максимум нових заражень від початку пандемії. За добу на ковід захворіли майже 34 тисячі людей. Політики та інфекціоністи говорять про епідемію невакцинованих. І попереджають, якщо цю хвилю не вдасться зупинити, уряд обмежить свободи нещеплених. Їм можуть повністю закрити доступ до громадських місць. Схожу стратегію обрали і австрійці. На роботу в колектив нещеплені відтепер повинні приходити з негативним тестом. Поки що можна зі швидким. Із середини листопада тільки з ПЛР. Для порушників передбачені штрафи. 600 євро заплатить працівник, у 6 разів більше роботодавець. А от у кафе та ресторани не пустять навіть із негативним тестом. Із 8 листопада вхід тільки для вакцинованих та післяковідних. А це вже Нідерланди. У Гаазі протест проти нових коронавірусних обмежень закінчився сутичками з поліцією та арештами. Напередодні прем'єр оголосив, в Україні почалася чергова хвиля пандемії. А отже, уряд знову повертає скасований раніше масковий режим і запроваджує вимоги для невакцинованих. У музеї, ресторани і спортзали їх пускатимуть лише з негативними тестами. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Чернівцях студент-іноземець торгував підробленими ПЛР-тестами. Він брав 500 гривень за одну фальшивку, робив їх просто на своєму ноутбуці, вносив документи, дані покупців. А їх, до речі, підшукував серед своїх знайомих. Тепер за таку підприємливість іноземець може провести до 2 років у в'язниці.
До кінця наступного року кожна об'єднана громада матиме свого поліцейського офіцера. У народі таких називають шерифами. Вони вже працюють у кількох областях. Шериф має бути у курсі всіх місцевих подій, розслідувати злочини, стежити за дотриманням порядку. У великих громадах поліцейських закріплять за округами. Офіцер матиме вищу освіту, службове авто і повне екіпірування. Продовження реформ Нацполіції стало темою всеукраїнського форуму «Україна-30. Безпечна громада». Безпека громади починається там, де вночі світло на вулиці, де немає ям на дорогах, де люди не бояться звернутися до поліцейського, до офіцера про допомогу, тому що знають його особисто. З одного боку, держава дає, власне, самоставка офіцера громади, забезпечує його заробітною платою, паливно-мастильні матеріали. Там, де виходить, тому що ми маємо певне обмеження фінансування, ми забезпечуємо також автомобіль. Громада дає повністю приміщення, де працюють офіцери громади. Громада забезпечує поліцейську станцію. Громада інколи за можливості також інвестує в автомобіль цього офіцера громади. Безпечний регіон. На Київщині почали масово встановлювати системи відеоспостереження. Камери монтують на під'їздах до населених пунктів. Мета – поліпшити та спростити роботу правоохоронцям. Більше розкаже Даніл Снісер. Я ще правішкова. Ще правішкова. Фахівці монтують камери відеоспостереження на в'їзді до Іванкова. Система здатна розпізнати номерні знаки автівки, її колір та марку. Завдяки мережі з таких камер правоохоронці зможуть швидше та ефективніше розкривати злочини. Зрештою, на це й розрахована обласна програма «Безпечна Київщина», в рамках якої камери і встановлюють. Основним напрямком реалізації цієї програми є створення єдиної цільової комплексної системи безпеки та відеоспостереження. Чому саме відеоспостереження? Тому що за статистичними даними від Національної поліції України, 80% правопорушень вчиняється саме з використанням транспортних засобів. І завдяки саме відеокамерам третина з цих злочинів в минулому році було розкрите. Реалізацію програми розпочали ще у 2017-му. Тоді встановили перші 180 камер. Та за рік програма забуксувала через брак фінансування. Зрештою, гроші знайшли, а встановлення систем відеонагляду відновили. У разі скоєння злочину по цих камерах можна відстежити увесь маршрут транспортного засобу – від точки А до точки Б. Відповідно до положення про інтегровану систему, пріоритетний доступ має служба СБУ, Національна поліція, патрульна поліція, Національна гвардія, ну і відповідно керівництво адміністрації і керівництво ради. Відео з камер у режимі реального часу надходить до моніторингового центру у столиці. Загалом по області за програмою «Безпечна Київщина» їх розміщено вже понад 5000. 377 з них – це камери, які можуть розпізнавати номерні знаки автомобілів. Інші – це оглядові. Окремо ми працюємо з місцевими органами влади і завдяки встановленню відеоспостереження об'єднаними територіальними громадами ми маємо доступ ще до 1052 камер. До кінця року ми ще плануємо впровадити 28 комплексів на 128 відеокамер, з яких більшість буде з розпізнаванням номерних знаків. Зробити систему ще більш ефективною у боротьбі зі злочинністю має об'єднання мереж відеоспостереження Київської області із міською системою. Що дасть потужний інструмент правоохоронцям для боротьби зі злочинністю. Для цього потрібно створити спільну платформу. Ми розуміємо, що тільки спільними зусиллями і аналізуючи інформацію як в столиці, так і в столичному регіоні, можливо отримати більш якісну інформацію і дати більш гарний результат. Покрити камерами повністю усю область планують вже за 2-3 роки. Даніл Снісер, Максим Чеблін, Василій Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер».
Уперше в Україні автівку конфіскували за несплату штрафів. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці заступник міністра юстиції Андрій Гайченко. Порушником виявився громадянин Нігерії. Його борг 80 тисяч гривень. І це покарання за їзду на підпитку та перевищення швидкості. Я нагадаю, що нові правила запровадили після резонансних ДТП у Харкові, зокрема із Зайцевою. Тому саме це місто стало першим, де почали діяти нові покарання для водіїв-порушників. Наступним буде Київ, а потім і вся Україна. Матір, яка викинула у пакеті власне немовля на Тернопільщині, знайшли. Це жителька одного із сіл області, їй 31 рік. Я нагадаю, що малюка випадково знайшли 2 дні тому на території покинутого заводу. Із сильним переохолодженням його доправили до лікарні. Нині поліція з'ясувала, що подружжя вивезло і покинуло дитину одразу після пологів. Щоправда, чоловік це заперечує. Він стверджує, що навіть не знав про вагітність дружини. У родині вже є 4 дітей. За скоєне жінці загрожує до 3 років тюрми. Роковини по Катерині Гадзюк. У 18-му році резонансне вбивство антикорупційної активістки сколихнуло не тільки українську, але й світову спільноту. Утім, хто замовив Катю? На це питання досі немає відповіді. Про злочин без терміну давності Ігор Левинок. Вона померла 3 роки тому, після жорстокого нападу. У липні 2018-го антикорупційну активістку, працівницю Херсонської міської ради, облили сірчаною кислотою. Катерина Гандзюк боролася за життя 3 місяці, та опіки були надто глибокими. Я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, яких сталося за останній рік. Хто замовив усіх цих людей, хто покриває замовники? Це слова Катерини перед смертю. Та й нині замовників її вбивства не названо, а виконавці злочину з-під варти вже виходять на волю. На жаль, хлопчина, який це зробив, він влітку вже вийшов з тюрми за умови співпраці з слідством. І, на жаль, це слідство нікуди з моменту звільнення Рябошапки і Трепака не зрухнулося. За ґрат умовно-достроково вийшов Віктор Горбунов. Він купував кислоту. Суд призначив Горбунову найменше покарання – 3 роки в'язниці. Загалом у справі Гандзюк засудили організатора і 4 виконавців нападу. Вироки від 3 до 6,5 років ув'язнення. Голова Херсонської обласної ради Владислав Мангер і колишній помічник депутата Олексій Левін перебувають у СІЗО. Останнього цього року екстрадували з Болгарії. Їх вважають можливими замовниками вбивства. Та справа в суді затягується. То не з'являються адвокати, то підозрювані різко захворіють. На жаль, наша судова система дуже повільно встановлює справедливість. Але я дуже прошу всіх, дуже дякую парламенту, який встав повністю, проконтролювати, щоб справедливість не лише в цій справі, а в справах багатьох сотень громадських активістів була доведена до кінця. Притягти до відповідальності винних у злочині проти громадських активістів закликають також іноземні дипломати. Відповідні заяви оприлюднили представництво ЄС в Україні та посол Великої Британії Мелінда Сімонс. Ігор Левинок, Анна Каменєва, подробиці, телеканал Інтер. Максим Галкін відтепер небажана в Україні персона. Міністерство культури напередодні внесло російського гумориста до чорного списку. Крім нього, туди ж випадково потрапив український артист Валентин Томусяк. Він опинився серед 32 акторів російського пропагандистського фільму «Сонцепьок», який СБУ додала до переліку заборонених. Проте сам актор стверджує, що у стрічці він не знімався. Міністр культури Олександр Ткаченко вже звернувся до СБУ із проханням це перевірити і визначити, як так вийшло. Кортежі і чартери провідних політиків світу, які брали участь у кліматичному саміті у Глазго, тепер звинувачують у нещирості. Адже президенти і прем'єри палко закликали скоротити викиди в атмосферу, а самі замовили собі приватні літаки і колони машин супроводу. Кого зачепив цей скандал і кого тепер критикує преса, Дмитро Анопченко назве всі прізвища.
До Глазго світові лідери, політики і перші особи міжнародних структур їхали з метою врятувати планету, зупинити кліматичні зміни. Водночас самі поступитися звичним комфортом не захотіли. Тисячі делегатів прибули на ООНівську конференцію спецлітаками. І якщо главам держав борт номер один ще належить за статусом, хоча б могли і інших членів делегації з собою взяти, то решта учасників заходу замовили собі чартерні рейси. За два тижні саміту в Шотландії очікують 400 приватних джетів. Принц Чарльз, глава Єврокомісії, мільярдери на кшталт Джефа Безоса і особисто Джо Байден, борт якого супроводжували ще 4 великих літаки. До місцевого аеропорту приватні лайнери прибували так масово, що порожнім доводилося негайно відлітати, часто на десятки кілометрів, щоб знайти місце, де запаркуватися на інших летовищах. Це неймовірне навантаження на довкілля. Викиди через таке авіаскупчення катастрофічні, з'ясувала британська The Telegraph. Очікується, що через кліматичну конференцію приватні літаки викинуть двоокису вуглецю в атмосферу стільки ж, скільки 4200 британців викидають за весь рік. А це близько 85% усього СО2, який забруднить повітря. І все тому, що невеличкі VIP-джети спроєктовані так, що викидають в 10 разів більше шкідливих газів у розрахунку на одного пасажира, ніж регулярні рейси. Ви запитаєте, звідки ж решта 15%? А це викиди від автомобілів, кортежі у політиків довжелезні. Наприклад, ось цей Джо Байдена, за повідомленням місцевої преси, налічував близько 100 машин. Лише з аеропорту Единбурга його супроводжували 22 автівки. А це 4 тонни СО2 на шляху туди і назад. І це ще ніхто не підрахував страшні викиди від машин місцевих жителів, які стояли в пробках, пропускаючи високих гостей. І коли на вулиці міста виходили протестувальники, вони якраз і говорили про нещирість політиків. Мовляв, з трибуни лунають красиві слова, а реальність інша. Наприклад, гостей конференції розселили на двох круїзних лайнерах, але електрику до суден не подали. Вони весь час стояли із увімкненими дизельними двигунами, забруднюючи повітря. І ці подвійні стандарти в усьому політики не готові навіть від частини своїх преференцій відмовитися, констатують лідери екологічних організацій. Хай подивляться правді в очі і виконують свої ж обіцянки. Для планети зараз критичний момент в історії, і світові лідери мають демонструвати політичну волю. Але той самий Борис Джонсон повернеться в Лондон на приватному літаку, хоча йому потягом лише 4,5 години їхати. І главу Єврокомісії за це рішення критикують. Хоча подвійні стандарти не тільки в політиків. Знаменита Грета Тунберг показово подорожує яхтою із сонячними батареями. Наче все чисто, жодних викидів. Але преса з'ясувала, щоб перегнати це судно з порту в порт, члени екіпажу переміщаються літаками. Отже, і її екологічно чиста подорож дуже часто не більше, ніж красивий жест. І якщо і сильні світу цього, і знаменитості, які їх критикують, і справді хочуть змін, то починати вони все ж таки мають, мабуть, із себе, а не тільки із красивих, написаних спічрайтерами, закликів до нас із вами. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Подробиці. Телеканал «Інтер». Не на часі. Перейменування вулиць за пандемії коронавірусу та економічної кризи викликало хвилю дискусій у Київраді. У столиці змінили назви 12 вулиць і провулків, а також перейменували дві площі та сквер. Опозиція вважає, що витрачати час на такі питання зараз недоречно. Ну, ми переживаємо дуже складні времена взагалі в нашій країні і в місті Києві. Сложно, потому что на нас давит ковид, и эти проблемы, они как бы формируют не очень оптимистическое настроение у людей. С другой стороны, идет очень активная инфляция, большой рост цен. И в это время в Киевсовете, почти до обеда, несколько часов, обсуждается вопрос переименования киевских улиц. За 5 хвилин безпритульні. Понад 30 родин виселяють з гуртожитку на Дніпропетровщині. У місцевому коледжі, якому належить будівля, кажуть, що від неї самі лише збитки. Але пожильцям з'їхати нікуди. І люди пишуть в усі інстанції, депутатам, чиновникам, в прокуратуру. Чи почули їх, розкаже Олена Мендалюк. Доброго дня, проходьте, будь ласка. Я проживаю з двома неповнолітніми дітьми, 11 і 5 клас. Пані Лідія живе з дітьми у цьому гуртожитку 6 років. Переїхала до Новомосковська з Херсонщини, влаштувалася на роботу, зняла кімнату, 34 квадрати. Комунальні платежі платимо своєчасно, платимо на коледж,
Якось з боргами питань немає. За оренду Лідія платить щомісяця 1200 гривень. Повністю все. Від ремонту, двері, вікна, все. Кімнати електрику проводили, труби на водопостачання. Тепер жінку з дітьми та ще з 30 родинами виселяють. Оголошення з проханням звільнити кімнати розіслали на початку вересня. Гуртожиток належить місцевому аграрному коледжу. Комендант гуртожитку каже, так, мовляв, борються з боржниками. В нас один боржник, який утік отсюда, в якого було долг 60 тисяч. Ще один боржник, у нас тут є долг 40 тисяч. Та й сам коледж у боргах, розповідає директор Юрій Рудаков. У них на балансі 3 гуртожитки. У 2 живуть студенти і працівники, у 3-му кімнати віддали в оренду. У мене один договір з електропостачальниками, з водопостачальниками і з газопостачальниками. Один договір на всі гуртожитки. Тих коштів, які вони вносять, ці 30 родин, як ви говорите, частного, які платять, тих коштів в них вистачає повністю погасити заборгованість за всі гуртожитки. Єдиний вихід – виселення. Саме така позиція керівництва коледжу змусила людей оббивати пороги чиновників. Ми написали також опять на Міністерство освіти, на Дніпропетровську прокуратуру, на Новомосковську місцеву прокуратуру. Ми написали на ректора аграрного економічного університету міста Дніпропетровська. Ми написали на губернатора. До рішення проблеми долучилася міська влада. Там кажуть, у міста зараз немає вільного житла, але вони готові взяти гуртожиток на баланс. Звичайно, для цього є окремі обставини, які треба буде дотриматись. Але ми не виключаємо цю можливість, що ми можемо прийняти цей гуртожиток у міську власність. Утім, у коледжі зараз не до перемов. Заклад можуть взагалі закрити через недотримання протипожежної безпеки. Наразі тривають судові розгляди. Ми подали апеляцію. Ми ж не хочемо залишити наших працівників без роботи. Це конституційне право на роботу. Не хочемо, по-друге, залишити студентів без освіти. Це право на освіту конституційне. Не можна це право відміняти, забирати. І не можна людей також, теж, виходить, залишати без житла. Оце в нас така скрутна ситуація. Нам на це все потрібно близько 2,5 мільйона гривень. Як не опинитися на вулиці взимку? Питання для мешканців гуртожитку залишається відкритим. Люди чекають відповіді на свої звернення. Олена Мдрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Рахуватимемо по-новому. Верховна Рада ухвалила закон про облік газу в енергетичних одиницях. Що це означає? Із травня наступного року паливо рахуватимемо не у кубах, а у кіловат-годинах, як у Європі. Парламентарі запевняють, що новий формат платіжок більш ефективний, бо тепер платитимемо не за обсяг, а за якість і ефективність. Утім, головне, щоб було що рахувати, бо цей опалювальний сезон навіть у Кабміні вже визнали важким. Чому і які ризики цієї зими для бюджетників, розкаже Богдан Вербицький. Класичний опалювальний сезон по-українськи із затримкою. «Нафтогаз» повністю провалив процес підписання договорів з бюджетниками. І, можливо, браком газу. «Осінньо-зимовий період буде складним, але уряд підготував декілька різних сценаріїв». Які вони сценарії від Кабміну і чому ціна газу для бюджетників може зрости вже взимку? «Приблизно 200 тисяч кубометрів газу на опалювальний сезон». Саме стільки газу споживає ця невелика газова котельня. Котлами тут обігрівають кілька під'їздів, загалом більше 200 квартир. І опалення тут увімкнуть максимально пізно, бо дешевого ресурсу для них нема, адже ОСББ – це не бюджетники і не побутовий споживач. «У нас на жовтень ліміт, який «Нафтогаз Трейдинг» нам порахував, це ліміт на 3 дні. Більше лімітів немає за ціною, 7,58. На листопад їх більше, але все одно газ потрібно докуповувати на ринку. «Якщо піти зараз в ринок покупати, то це буде около 40 гривень». І такі цифри в платіжках українцям точно не під силу. Тому для побутових споживачів ціни зафіксували на рік не вище 8 гривень за куб. «Тарифи для людей залишаються стабільними. Жодних підвищень не передбачено. І центральна, і місцева влади взяли на себе відповідні зобов'язання, аби підтримати людей». А що з бюджетниками? Ціни для них вищі, але теж фіксовані. «Поставлять им газ по колоссальной цене рыночной, которая до последнего времени была 32, никто не мог, правительство долго решало, в итоге включило в механизм, когда цена на них установлена была 16,80.
Таким організаціям з індивідуальними системами опалення ми запропонували вихід з критичної ситуації. Середньострокові контракти з фіксованою ціною на газ 16 гривень 55 копійок за кубометр. Але є одне «але». Бюджетників багато, от «Нафтогаз» один. І підписати понад 10 тисяч договорів важко. З офіційними даними, блакитне паливо від НАКу, як постачальника останньої надії, отримують зараз понад 7 тисяч бюджетників. А прямі договори з компанією підписали лише одиниці. Але що робити з бюджетниками, які не встигли це зробити? Їх автоматично перевели на постачальника останньої надії. Ну, в чому нюанс? В тому, що можна буде отримати бюджетникам і релігійним організаціям газ без заключення договорів. Воно буде діяти тільки лише до 1 декабря. Тогда либо бюджетники все перейдуть на ціну 40 гривень, рыночную цену 40 гривень за кубометр, либо вообще не подпишут договора и не будут получать газ, и отопительный сезон полностью сорвется. Ще одна категорія споживачів, що ризикують залишитися без палива – релігійні організації. У них ситуація аналогічна з бюджетниками, і темпи підписання договорів із НАКом значно менші. Сейчас у нас 5 тисяч релігійних організацій, які також должны были бы получать по 16 гривень 80 копеек. Но договора подписаны реально только лишь со 135 организациями из 5000, то есть это меньше 3%. Нужно спросить с тех, кто завалил вообще договорную кампанию. То, что газ дорожает, и то, что он дорогой, было очевидно еще примерно 2 месяца тому назад. Мы надіслали запиту «Нафтогаз» із проханням прокоментувати, коли з усіма бюджетниками підпишуть договори на постачання газу. А ще поцікавилися, яка ціна буде у постачальника останньої надії у грудні. Богдан Вербицький, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер». Мертві русалоньки, Пікачу, Лохнеське чудовисько та гра у кальмара. До чого лише не вдаються екозахисники, аби привернути увагу світових лідерів до проблем довкілля. Протестувальники влаштовують справжнє шоу на вулицях шотландського Глазго, де нині триває кліматичний саміт ООН. Більше про їхній креатив знає Марина Біленька. З одного боку – усміхнений Байден, з іншого – серйозні Джонсон та Болсонаро. Президенти і прем'єри перетягують канат, і це лише одна з ігор, яку для них запланували протестувальники. Демонстрація натхнена хітовим південнокорейським серіалом «Гра в кальмара». Головний меседж – годі гратися з кліматичною кризою. Це масштабний саміт і ще більший цирк. Всюди панує тепла атмосфера, багато красивих слів. А де реальні дії? Проблема довкілля – найактуальніша серед усіх, бо від цього залежать мільйони життів. А це шотландською столицею крокують гігантські Пікачу, герої відеогри «Покемон», яка побачила світ наприкінці 90-х. Жовті грозові миші у Глазго вимагають від уряду Японії відмовитися від видобування та використання вугілля. Організатори саміту, британський уряд, закликають країни поступово відмовитися від вугілля, навіть для внутрішнього користування. Та Японія не збирається цього робити, ба більше, там розширюють його видобуток. Сказати «ні» викупному паливу – чи не найголовніша вимога протестувальників, які з'їхалися до Шотландії з усього світу. Рідину, схожу на нафту, вони випивають, а потім повертають назад. Цей протест влаштували в місті Грейнджмут біля єдиного в Шотландії нафтопереробного заводу. Його власник заявив, знадобиться майже $1,5 мільярда, щоб зробити підприємство зеленим до 2045-го. Це рік, коли світ має повністю перейти на так звану чисту енергетику, щоб зупинити кліматичні зміни. Нафта, політика і гроші так тісно взаємопов'язані, і всі це розуміють, що ми просто вирішили на цьому ще раз наголосити з креативом, щоб якомога більше людей заговорили про проблеми довкілля. Знайшла відгук у демонстраціях і морська тематика. Під горою сітоки пластику на набережній лежать напівживі русалоньки. Ця акція має привернути увагу людей до проблеми донного тралення. Це має закінчитися. Кораблі, які сітками збирають усе живе, виділяють більше вуглецю, аніж уся авіаіндустрія. І взагалі ніхто про це не говорить. А от деяким протестувальникам реалізувати креативний протест не вдалося. Надувного шотландського монстра, відомого як Лохнеське чудовисько, конфіскували правоохоронці. Чудернацький звір мав стати символом боргової пандемії, яка не дає бідним південним країнам розвиватися, а отже ставати екологічно чистішими. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер».
Як рятувати життя немовлят, народжених передчасно, обговорювали сьогодні у Києві. Своїм досвідом на міжнародній конференції обмінялися провідні лікарі із Європи, Америки та України. Йшлося про нові технології та сучасне обладнання, без якого інтенсивна терапія малят поспішайок майже неможлива. Проєкт існує з 2006 року, тобто цього року ми вже відсвяткували ювілей 15-річний. За цей час за допомогою фонду Віктора Пінчука оснащено відділення інтенсивної терапії новонароджених в 35 медичних закладах України в усіх регіонах нашої країни. У нас є хороше обладнання, у нас хороша підготовка докторів, і тому зустрічі, які зараз відбуваються в Кущі-Озерних, для нас дуже важливі, тому що у нас є можливість по обміну досвідом, ми можемо подискутувати, можемо пропонувати якісь свої направлення. Нічого не згоріло. Пожежу в іконописній майстерні Києво-Печерської лаври загасили. Я нагадаю, що вдень там спалахнула витяжка, але полум'я швидко приборкали. Причину займання ще не встановили. На радість не пострадала ні одна ікона, не загорілися ні парти, ні не загорілися там, де робили ці ікони. Тільки одна загорілася витяжка. Я дуже вдячний в першу чергу нашим пожарникам міста Києва, нашій поліції, яка швиденько прийшла, локалізувала вже. Дякую Богу, в канун свята ікони Божої Матері Всіскорбящих Радості, які знаходяться рядом в храмі, нічого не затронуло, тільки трошки проламали кришу. Ми дуже гарно, з Божою милістю, збереглися. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора. Побачимось. We'll be right back.